Слава Богу, браті і сестри. Ми в Домі Божім. Ми в Домі Божім. Що тут нового, правда? Хто-то скаже. Ми вже і були сьогодні в утрішні часи, і зараз прийшли, можливо, і ще будемо. Такі чувства і переживання дуже часто мають місце в наших серцях. Тому що Бог благословляє нас такою можливістю. Оно становится привычным и привычкой. Что хорошо и что не совсем хорошо. Я вспоминаю некоторых мужей из Священного Писания, которые тогда, когда возможность быть в Доме Божьем уходила, они крепко желали быть снова в нем. Иоанна, оказавшись всего на 3 дня не в Доме Божьем, скажет, что когда трава обвила, морская трава обвила шею, голову мою, я оттуда воззвал к Богу и дал ему обеты, и сказал, что что обещал, непременно исполню. И как заключение этой покаятельной молитвы, он сказал, я верю, что я снова буду в храме твоем. Братья и сестры, Давид в свое время тоже говорит и в своих псалмах описывает уникальные чувства, которые он переживал в Доме Божьем, и тоску, когда такой возможности не было. Я думаю, что и мы, если случается, не бываем долго в Доме Божьем, с торжеством и с радостью ждем того дня и часа. Я говорю об этом, знаете почему? Чтобы нам сегодня сделать маленькую ревизию. Вот сейчас. Перед молитвой, в молитве, какие у нас есть переживания от того, что мы в Доме Божьем? Обычные, привычные, или есть ли у нас маленькое ликование? Потому что если этого огонечка нет, братья и сестры, нет молитвы, нет хорошего слуха к Слову Божьему, мы не осознаем, что это есть святое место и место для общения с Богом. Если можно, давайте настроимся на то, что мы в Доме Божьем. И Бог благословит наше общение, благословит нашу молитву, благословит наше служение. И так да будет. Аминь. Будем молиться. Отец, я благодарю Тебя за то, что Ты благословил меня, жену мою. Также и весь твой народ – это исключительной возможностью быть в Доме Божьем. Слава тебе, Господь! Слава тебе, Господь, за эту честь и возможность. Мы одни бываем в Доме твоем, Господь. И ты туда спешишь, когда мы есть, для того, чтобы разделить с нами свое общение, будто ты, Господи, дорожишь тем прекрасным часом и временем, когда есть возможность в прохладе дня иметь общение с Твоим творением. Слава Тебе, Всевышний, благодарность Тебе, Бог, и благослови этот народ, пришедший в Дом Твой. Благослови тех, кто будет сегодня совершать служение имени Святого Твоего. Господи Боже, небо и земли, мы знаем место Твоего обитания и пребывания, но благодарим Тебя в этот вечер, что Ты находишь нужным быть и там, где есть несколько собранных во имя Твое. Ты дорожишь таким местом, Господи, если это есть комната, где молятся муж и жена, Ты там, потому что они призывают имя Твое. Если это, Господь, другое место, где собран Твой народ, Ты также дам, ибо во имя Твое они собраны. Господи, нас много здесь, в этом доме, и мы во имя Твое пришли в этот вечер, что означает прославить Тебя желаем, Святой, выразить Тебе свои чувства, поблагодарить Тебя за то, что благополучно протекает наступивший год. Ты исполняешь наши желания и беспокоишься о наших нуждах. Сказать Тебе, Господь, что в нашем обществе есть больные люди, у которых тяжелые болезни,
И за них нужна усердная молитва. И просим, Господи, чтобы Ты презрел и услышал нас, просящих Тебя об этом. Господи Боже, в этом доме есть возможность для общения с Тобою и свобода для того, чтобы сказать Тебе о всем Богу нашему. И мы, Господь, благодарим Тебя за эту возможность. Просим, благослови это служение. Всех тех, кого Ты приготовил словом, благослови, Господь, дай нам хлеб Твой небесный и воду Твою живую. И да будет здесь место для славы и хвалы имени Твоему, имени Господа Бога нашего. Прими, Господь, нашу просьбу и прими нашу благодарность, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Перед початком зібрання всі разом заспіваємо цей молитовний псалом. Господи, до Тебе зір підношу я. Мої сестри, ви знаєте, одного разу Христос сказав, не читали ви, що із уст младенця і грудних дітей ти устроїв собі хвалу, дабы зробити безмолвним врага і мстителя. Ведь це наше собрання, як ми дуже багато чуємо співу, правда? Співає старший хор, молодіжний хор, підростковий, дитячий, хор молодих сімей. Співаємо общим пенням, дітки співають, і ми радуємося, що є одне місце, це дім Божий, де різні возраста разом служать Господу, прославляють Господа, знаходяться разом. І Господь цим радується. Сьогодні в нас є дітки, яких бажають теж заспівати пісню, тому що вони підуть на недільну школу. Будь ласка, дітки Панасів, Андрія Панаса і Дежнюк, будь ласка, пройдіть, і вони будуть співати во славу Господа. Хай Бог благословить. Для нас, я розумію, особливо для батьків, радісно, коли діти служать Господу, коли співають славу Божу, коли приймають участь в зібранні. Боже благословення вам, дітки.
Брати і сестри, слава нашому Господу! Наші дітки нас трошки розвеселили, і Слово Боже каже, завжди радуйтесь, непрестанно молитесь, ібо такова у вас воля Божа. Ми перед нашою молитвою коротко вислухаємо Слово Боже, тому що мені, бачите, не так багато сталося, тільки до півсьомої, тому що перший проповідник, він говорить коротко, і мені, ну, хорошо, коли я коротко проповідую, не треба так багато глибоко вникати і вас затомлювати. Моє бажання, друзі, дорогі, щоб ми сьогодні в цій першій молитві ще більше прославили нашого Господа за даровану Його милость к нам. Хто був рано на зібранню, ви слухали, як братом було сказано, а ще ми в братській більше чули про ті події, які робляться на Вкраїні. Чоловік 40 днів був під землею, і жінка пробивалася і пробивалася, щоб його достати, щоб йому хоч похорон зробити. Дорогі сестри, ваші чоловіки роблять, заробляють, їздять, вас везуть, вас одівають. Ще вам беруть багато тікетів таких, що ви їдете на віддих, нам хорошо тут. Але Слово Господнє нас учить, щоб ми служили нашому Господу со страхом. Читаю таке місце Писання. Я недавно його припоминав, але я думаю, що сьогодні я припомню це місце Писання. Це буде другий псалом, 11-12 вірш. «Служите Господу со страхом і радуйтесь трепетом. Почтите сина, щоб он не прогнівався, і щоб вам не погибнути в пути вашому, ібо гнів його возгоріться вскорі. Блаженне всі уповаючі на него». Я думаю, що сьогодні ми всі зібрані на це богослуження. І ви знаєте, я цими днями прослухав таке коротке свідчення. Ви слухаєте радіо, і браток прочитав і говорив. Я, каже, поїхав в одне місце посвятити брата і сестру. І коли, каже, я пішов, він толкає трошки свою жінку. І, каже, я подумав, що вони хочуть мене вгостити. А вона пішла, таку білу скатертинку простелила на стіл. Ну, я думаю, точно вони хочуть мене вгостити. А той браток відкриває шкафчик, там знаходить таку коробочку, відкриває ту коробочку, а там завернуто Євангеліє. Він кладе то Євангеліє на стіл, поцілував його і каже, тепер, браток, ми будемо читати з Євангелії, ми будемо розсуждати о Слові Господньому. Я прочитав «Служити Господу со страхом». Браття і сестри, тим більше в церкві, коли ми знаходимося в служенні, ми повинні со страхом проводити всі наші діла. Молитву, спів, ходіння. Ніяких ходіння під час служення не повинно бути. Ну, хоча щось може екстерно. Але старайтеся, щоб ми слухали внимательно Слово Боже, цінили то Євангеліє, котре ми прочитуємо, через котре ми і спасаємося. Апостол Павел пише до Римлянської церкви і каже нам такі слова в 8 главі. Я читаю, це буде вірш 32, де говорить нам так Слово Божие. «Тот, котрий сина свого не пощадив, но предал його за всіх нас, як з ним не дарує нам і всього, чого ми просимо». Браття і сестри, що сьогодні у вас є бажання просити в нашого Господа і у мене також з вами. Я думаю, що коли ми прийшли на собрання, ми всі хочемо, щоб Господь благословив у перших собрання і щоб нам, хрещеним Духом Святим, почувствувати оживлення в церкві молитвою, піснями і проповідями. На Слово Боже каже, а ви, проповідуючи, говоріть о Христі. Ви проповідуєте Слово Божє. Ми часом стараємося, ну, бувають різні наші такі примери, які не аж такі. Ви знаєте, як правильно нам треба говорити Слово Господнє, яке би збудовувало нас, направляло нас до віри, і ми, преклонившись перед нашим Господом, прославили чудного Спасителя Ісуса Христа. Тот, котрий не пощадив сина свого, но отдали його за всіх нас, як з ним не дарує нам і всього того, чого ми просимо. Браті і сестри, я знаю, що любов Господня велика, любов Господня сильна і могуча, і Він нас полюбив, і ми сьогодні знаходимося в такому доброму часі. Но в доброму часі
хай він нам допоможе служити йому. Я прочитаю таке, знаєте, відоме для нас місце. Не дуже часто ми тут проповідуємо про нього. Колись на Вкраїні ми за молодості дуже часто чули ці слова. Це така притча, ну, як би сказати, така основна притча в Слові Господньому. І вона така відповідальна, щоб нам задуматися, як ця притча говорить. Це написано в 25 главі Матфея. З першого вірша читаю такі слова. «Тогда подобно буде царство небесне десяти дівам, котрі, взяв світильники свої, вийшли навстречу женіху. Із них п'ять було мудрих і п'ять нерозумних. Нерозумний, взяв світильники свої, не взяли з собою масла. Мудрі же вместе з світильниками своїми взяли масла в сосудах своїх. І як жених замедлил, то задрімали всі і уснули. Но в полноч роздався крик: «Вот жених ідет, виходите навстречу йому». Тогда встали всі діви ті і поправили світильники свої. Нерозумні же сказали мудрим: «Дайте нам вашого масла, потому що світильники наші гаснуть». А мудрі відповідали: «Щоб не случилось недостатка і у нас, і у вас, пойдите лучше к продающим і купите собі». Куди же пошли вони покупати? Прийшов жених, і готово є вошли з ним на брачний пір, і двері затворились. Послі приходять і прочі діви, говорять: «Господи, Господи, отвори нам». Он же сказав їм в ответ: «Істинно говорю вам, не знаю вас. І так бодрствуйте, потому що не знаєте ні дня, ні часа, в котрий час прийде син чоловічий». Браті і сестри, до цього місця я прочитав. Ви знаєте, я багато не можу так розшифрувати її, але тут ясні слова написані, і ми, кожен із вас, можемо розсуждати над цією притчею. І коли ми сьогодні прийшли на богослуження, ми маємо шукати нашого Господа і прославляти нашого Господа, і так же, щоб в наших світильниках було масло, що коли прийде жених за церковою своєю, щоб ми не казалися опоздавшими. Тому що ці, які не мали того масла, вони пішли, поки купили, прийшли, але вже двері закриті, а вже ті були взяті до нашого Господа. Я читаю з послання коринфянам. Апостол Павел пише в 11 главі, це буде друге послання до коринфянам, і каже так з першого вірша: «О, якщо б ви несколько були снисходительні к моєму нерозумію, но ви снисходите ко мені. Ібо я ревную у вас ревностю Божою, потому що я обручив вас єдиному мужу, щоб представити Христу чистою дівою. Но боюсь, щоб, як змій хитростю своєю прильстили Єву, так і ваші уми не повредились, уклонившись від простоти во Христі». Бачите, апостол Павел каже і описує тільки слова: «Но боюсь, щоб, як змій хитростю своєю прильстили Єву, так і ваші уми не повредились, уклонившись від простоти во Христі». Ви знаєте, ми, браття, служителя, приходимо на собрання, і оскільки, ви знаєте, в мене такий возраст вже настав, що я, ну, почти постійно в собранні, все бачу, і думаю собі, ну, чого би в середу нам от так не наповнити, а тим більше ще в п'ятницю, коли молитва. Оцю п'ятницю брат Коля позвонив, я, каже, затримуюсь, не буде мене на молитві. І каже: «Скажи братям, і ви знаєте, трошки вже переживання є. І я думаю собі, як хорошо, коли багато проповідників є, можна їх вибрати, будуть проповідувати, і молитва буде хороша. Народ посетить собрання, буде молитва хороша. І коли хороша молитва, коли нас Дух Святий посіщає. Я бажав би, браття і сестри, щоб і сьогоднішній вечір, коли вже й наші молоді підростки пішли в другу церкву, коли ще другі десь так, але хто ми є в цьому собранні? Ми будемо шукати нашого Господа Ісуса Христа і прославимо Його. Ібо Юда каже так: «А ви возлюблені є, назидаю себе найсвятішої вірі вашій, молясь Духом Святим». Я думаю, що, може, ви знаєте, може, ви хочете, ну, самі для себе такий вопрос провірити. Як багато раз ми молимося іншими мовами? Як багато ми ісполняємося в собраннях Духом Святим? Чи є на це в нас, ну, желання, браття і сестри? І коли ми проповідуємо Слово Боже, і коли ми співаємо,
чи натхненне це слово, і чи воно робить роботу в нашому серцю. Ібо ми читаємо в другому місці, та каже, слово Боже живо і дійственно. Воно проникає до розділення душі і духа, і судить помишлення і намірення сердечне. Хай Господь допоможе кожній душі, малому і великому, дабы ми, преклонившись перед Создателем нашим, перед Богом нашим, воздали Йому чудному Господу славу, посещали собрання і за всяку мелочь не оставляли собрання. Ви знаєте, в нас транслюється в середу собрання, і ви знаєте, дехто думає собі, я дома подивлюся собрання, а вже в церкві немає. Ну як буде, коли настане такий момент, як ми тут прочитали, бодрствуйте, ібо не знаєте, в котрий час прийде Господь. Ви знаєте, ми отак собрані, але прийде момент і час, як Господь підніме свою церкву, і ми будемо восхищені до нашого Господа Ісуса Христа. А хто не буде в церкві, а хто щось іншими ділами буде зайнятий, яка буде для них робота? Браті і сестри, я бажав би, як я прочитав в другому псалмі, служити Господу со страхом, хвалити ім'я Його, восхваляйте нашого Господа Ісуса Христа. Тому, дітки дорогі, молодь дорогая, коли ми тепер склонимо наші коліна, моліться до нашого Господа. Дякуйте Богу, що ми сьогодні такі живі, ми здорові, ми сьогодні маємо хліб, одежу, ми маємо все. А наші браття там на Вкраїні, наш народ там в бідстві, котрі так голодають, нема ні світла, ні тепла. Люди умирають навіть від того, що не можуть согрітися. Хай Господь допоможе нам, і в цей вечір благодать Святого Духа доторкнеться нам і прославиться ім'я великого і чудного Господа Ісуса Христа. Поблагодарим Його, понуждаємося, особливо старші брати і сестри, моліться за ваших діток, за ваших внуків, за ваших правнуків. Ми будемо нести молитвою і також ходатайственною за всю нашу молодь. Хай Господь благословить всю нашу молодь в нашій церкві і за нас, служителів, моліться. Хай Господь дарує мудрості, сили проповідувати, нести цю вістку Євангелія, посіщати больних, бути завжди в общенні з народом Господнім. Тому що ми чуємо, ще день, ще два, і брата не буде. Браті і сестри, ми точно це не знаємо, але так врачі кажуть. Наш врач Ісус Христос може й перемінити. Але, друзі, дорогі, хай Господь укріпить всіх батьків, всіх матерів, хай укріпить молодь нашу. Ми, представши перед нашим великим Богом, вознесемо Йому чудному Богу сердечну славу. Амінь. Благодарю Тебя, мой великий пастырь, мой великий Господь. Аллилуйя, слава, слава и благодарение Тебе, великому чудному Богу. Я за все Тебя благословляю, имя Твое. Я прошу Тебя силы и помощи, хай будет сила Твоя. Благодать Твоя Христова в нашем сердце. Аллилуйя. Армина и клайды с кабарфами, амба очи. Исполненный народ верою и силой Господь. Посвяти Духом Святим церкву нашу, народ наш, Господи, дай нам обильно прославляти істину Твою, любов Твою, благодать Твою, Господню. Алілуя, слава Тобі, чорний Господь. Я молю Тебе, дорогого Ісуса, моєго вічного Царя і Спасителя нашого Бога, хай буде правим народі, хай буде жажда, милость, віра, укріпляюча серця Твоєго народу, і Ти нам допоможи, Ісус, наповни вірою, Святой Господь. І хай народ Твій прославляє істину Твою, любов Твою Божу. Алілуя! Тобі хвала, Тобі, доброму Богу нашому, слава за спасіння, за любов, за віру. Арфала клайдес, ава отче. Ісполни народ віри, довір'я, Господь. І дай, щоб благодать Святого Духа не молялася, але щоб ми прославили ім'я Твоє, чудного великого Господа Ісуса Христа. Благословенно хай буде Твоє ім'я, Святий Господь. І Ти во всьому поможи Твоєму народу. Поможи нам, дітям нашим, Арфала Клайдес, Аба Отче, Керміне Клавадес, Кімен Амплі Кравен. О, чудний великий Господь, пробей ту темряву, пробей ті, Господь, канал, який забитий, не дай свободи нам возря в небо. Прослави Тебе, чудного великого Бога, Ісус, Ти нужен нам.
Благословенно хай буде ім'я Твоє, святого Бога, бо Ти є жизнь наша, Ти наша отрада, Ти наше уховання. Слава Тобі, Господь, мій Бог мій. Укріпи нас собі і допоможи нам, Господь. І я Тебе прославлю, я Тебе возвеличу, мого доброго Бога, Ісуса Христа. Дякую Тобі за все, алілуя. Прибудь, Господь, Ти з нами. Алілуя. Великий, добрий, благословенний Спасителю Боже мій, я вместе с народом Твоим, Господь, с молодью, с дітками прославляю Твоє велике ім'я. Я Тобі дякую, Господи, що я можу сьогодні ще свідчити у істині Твоєї любви, Твоєї народу Твоєму, Господь. Допоможи Твоєму народу, допоможи всім нам, представши пред лицем Твоїм, принести славу Тобі за чудну Твою любов і за Твою благодать. Прийми сердечну подяку за життя, за прекрасну життя, яку ми маємо. І дай нам, Господи, думати о том маслі, котре должно бути в наших світильниках. Дай нам дойти, Господь, до того берега вічності і прославити Твоє ім'я, і бути готовими к переселенню. Дорогой Спаситель, в таких наших собраннях наполняй Духом Святим Твій народ, наполняй любов'ю, Господь, і сповни вірою і любов'ю, і пошли дарування для нашої церкви. Пошли жажду посіщати собрання. Дай, Господи, щоб народ Твій не оставляв собрання, но щоб ми всі посіщали, ми йшли, проповідували, служили Твоєму святому імені. І я за Твою благодать Тобі дякую. Благослови, Господь, наших служителів, братів, благослови весь народ, благослови цей хор, який перед нами, яким трудно буває іноді, багато вони вчаствують в церкві і в народі Твоєму, Господь. Злий Дух Святий, благодать Твою на цих матерів, на цих батьків, в них є діти, не переживай за своїх синовей і за своїх дочерей. Алілуя Тобі, слава Тобі, Господь. Благослови ту молодь, яка не прийшла сьогодні вечором на наше богослуження. Ми самі не знаємо, де вони є, Господь. Но ми призиваємо силу Твою, дай страх їм Твій Божественний, хай вони посіщають собрання, Господь, хай народ Твій посіщає собрання і в середу, і в п'ятницю. Допоможи нам в молитвах наших іскати Твоє ім'я. Да будеш Ти благословен, великий Господь, братів, які ще будуть говорити після мене, наповни Святим Духом і всю церкву нашу укріпи сьогодні в этот час. Я молю Тебе, Господь, за тих, яким осталося пару днів життя. Боже, їхні матері, їхні жони, їхні дітки переживають. Постоянно записка йде за брата Льоню. Боже святий, а ми чуємо, як трудно для нього настало. Я прошу Тебе, Господь, удалі ті болі. Боже, сестра Лена просить, щоб також Ти удалив ті болі від неї. Вона так переживає. Де всіх остальних, Господь, може, кому трошки краще. Но я прошу Тебе, Господь, сили. Допоможи нам, народу Божому, взивати до Тебе, в молитві нашій стояти в пролом за наших братів і за наших сестер, Господь. Нам хорошо, але їм плохо. Я прошу Тебе, Господь, укріпи нас надальше. Тобі честь, Тобі слава, хай буде навіки. Амінь. Я знову запрошую всіх для загального співу. Заспіваємо всі разом, куди тепер іти нам.
Скажемо слава Богу. Прежде всего, я хочу воздати Богу славу. Ви пам'ятаєте, може, неділю назад був така записочка: помоліться за мого сина, нашого сина Сашика. Йому 8 років, він крепко заболів. І я дякую Богу, він його уздоровив, слава Богу. Йому нехай буде слава, нехай ім'я його буде благословено отнині і увовік. Я хотів би, щоб Бог говорив сьогодні до твого і мого серця. Як хорошо, як приємно, коли Бог говорить. Як однажды він заговорив до Авраама і сказав: «Я Бог всемогущий, ході предо мною і будь непорочен». Дорогі друзі, є в нас слова уст наших неугодні перед Богом. І помишлення серця нашого неугодні перед Богом. Давид говорить такі слова, 18 псалом, 15 стих: «Да будуть слова уст моїх і помишлення серця моєго благоугодні пред Тобою, Господи, твердиня моя і збавитель Ти мой». Я замітив, Біблія розділяє нас на намірення сердечні, помишлення сердечні, помисли їх. Це, що ми ніхто не бачимо. І тоді виходить слова уст наших і діла, і поступки. Але маємо Бога і Його Слово, яке проникає до розділення душі і духа, суставів і мозгов, і судить помишлення, намірення сердечне. Ібо не тварі сокровенної від Нього, но все обнажено і відкрито пред очами Його. Йому дадим отчет. Ібо всі ми много согрішаємо. Хто не согрішає в слові, тот чоловік совершенний, могущий обуздать і все тіло. І так, браті мої возлюблені, всякий чоловік да буде скор на слышання, медлін на слова, медлін на гнів. Ібо гнів чоловіка не творить правди Божої. Соломон говорить такі слова: «При многословії не мінувати гріха, а здержуючи уста розумен». Я замітив, часом буває, ми молимося, і я сам себе зловив. Молимося, часом буває така молитва, ми підбираємо слова такі, щоб були, ну, так красиво, щоб. І стараємося, так говоримо. І так, я замітив такого, і багато говоримо на молитві. Але Біблія говорить такі слова: «А молясь, не говорите лишнього, як язичники, ібо вони думають, що в многослові своєму будуть услышані. Не употубляйтесь їм, ібо Отець Небесний знає, в чому ви имеете нужду, прежде вашого прошення». Я однажды беседу говорив з одним пастором, він свідкував, каже: «До мене заходить до хати брат, член церкви, і в нього проблема, рука, ліва рука красна, стала гноїтися, був врача, йому зробили операцію, різали ту руку, потім мазі всякі ложив. І прийшов так, зайшов в комнату, показує руку: треба щось робити, молитись чи що. І це пастор каже: «Я коли вийшов з комнати, тільки вийшов з комнати, чую голос, каже: «Йди помолись за його, а я ісцілю його». Ібо Отець ваш Небесний знає, в чому ви маєте нужду, прежде вашого прошення. Як же говориш ти, Яков, і висказуєш, Ізраїль: «Путь мой сокрит от Господа, і діло моє забито у Бога моєго. Разве ти не знаєш, разве ти не слышав, що вічний Господь Бог, сотворивши конці землі, не утомляється і не знемогає? Разом його не ісследим. Он дает утомленному силу, изнемогшему дарует он крепость. Утомляются юноши и ослабевают, и молодые люди падают. А надеешься на Господа, обновятся в силе, подымут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Бывает в наших молитвах, тоже замечал, молимся: «Боже, пошли, дай. Но если пошлешь, дасишь мені, я зроблю,
я буду зроблю те, я буду робити так, я буду поступати. І починаємо ми обіцяти Господу. Але Біблія Екклезіаст говорить такі слова: «Когда даєш обет Богу, то немедлі исполнить його, потому что он не благоволит к глупым, что обещал, исполни. Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. Не дозволяй устам твоим вводить грех плоть твою, и не говори пред ангелом Божьим. Это ошибка. Для чего тебе делать, чтобы Бог прогневался на слово твое и разрушил дело рук твоих? Не торопись языком своим, и сердце твое да не спешит произнести слово пред Богом, потому что Бог на небе, а ты на земле, поэтому слова твои да будут немногие». Я замітив, я говорю, люблю говорити, одне нам потрібно обіщати Богу і спішити виконати це, обіщати Богу служити чисто й доброї совісті. Хто з молоді, хто ще має прийняти водне хрещення і вагається, чи приймати, я б советую, спіши. Можна сказати, біжи, обіщай йому служити і спіши йому виконати, що буду служити до кінця свого життя. Отвергнувши, да будуть слова уст наших благогодні пред Богом. Отвергнувши ложь, говорите истину каждый ближнему своему, ибо мы члены друг друга. Никакое гнилое слово не исходит из уст наших, но только доброе для назидания веры, дабы оно доставляло благодать слушающим. Также сквернословие и пустословие и смехотворство неприличны вам, а напротив, благодарение. Им, языком нашим, мы благословляем Бога Отца, им и проклинаем человеков, сотворенных по подобию Божьему. Я бы тоже замечал, чули такий вислів, спорим. Я так не рачую, спорим і починаємо це говорити, доказати, що ми правду говоримо. Ми починаємо спорити на все, що можна, на гроші, починаємо спорити, спорим і хочемо доказати правду. Но Библия говорит не так. Прежде всего, братья, не клянитесь вовсе ни небом, потому что оно престол Божий, ни землею, потому что она подножие ног его, ни Иерусалимом, потому что он город великого царя, ни головою твоею, потому что ни одно волоса не можешь сделать белым или черным, и никакою другою клятвою. Но да будет слово у вас «да», «да», и «нет», «нет». А что сверх того – то от лукавого, дабы вам не подпасть осуждению. Однажды, я помню, вечером, в неділю, ми всей сім'єю їхали вже додому після зібрання, і я так, а понеділок мав був вихідний, І я кажу так до своєї дружини Світлани, кажу, так це вихідні дні так швидко проходять, що не встрелятися, вже його нема того вихідного дня. Так ждав, і він так швидко пройшов, і ну, так це цей день швидко проходить. На следующий день, понеділок, це вихідний день, просинаємося, я просинаюся. Я знайшов, що ключі від машини, якою я їжджу на роботу, нема. Затірялись. А мені завтра, вівторок, їхати на роботу. І давай шукати, по всіх хай ключі. Шукав, шукав, вже й втомився. І вже став дітки. Ну, поможіть папі знайти ключі. Не можу знайти. Вже бачу, 2 часи дня. Ну, ключів нема, а завтра ж на роботу їхати. І я вже став молити, Господи, ну, поможи мені знайти. І що Дух Святий почав мені вертати по неділю, вечір, слово це. Так цей день швидко вихідний проходить. Ну, ще, ти вже начеш говорити за цей день, і він ще його не настав. І ти вже починаєш за нього розписувати, що він вже швидко пройшов. Я так поняв, Господи, я поняв, прости мені, я неправильно, прости, поможи знайти мені ключі. Попросив Бога прощення, шукаю далі. Через трошки дружина підходить. Ти, мабуть, Віктор, помниш, вечором вчора говорив таке слово? Я кажу, да, Світлана, я говорив, але я вже просив нього прощення. Я неправильно, мене Дух Святий вже облічив. Довгий час не пройшло, ми знаходимо ключі. Я подякував Богу, але Біблія говорить такі слова. Тепер послухайте ви, говорящие, сьогодні или завтра відправимося в такий-то город, проживемо там 1 год, будемо торгувати, получать прибыль. Ви, які не знаєте, що случиться завтра,
Ибо жизнь, что такое жизнь ваша? Как пар, являющий на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Богу, живы будем, то сделаем то или другое. Вы по своей надменности тщеславитесь, а всякое такое тщеславие есть зло. Еще я не раз я чув, я, може, ви теж чули таке вислів, висказується на коріні, так наблюдав даже такий вислів. Та як це так? Як це так він зміг зробити? З віруючої сім'ї, ходить в собрані, стільки років членом церкви, та як це так він таке зміг, дозволив таке зробити? Я замітив, в цих словах у нас висказує, вилітає осуд той людини. Ми починаємо осуждати його. Та як це так він так міг дозволив таке зробити? І я наблюдав. Приходить час, время, та людина, яка говорила, як це так, до тої людини, попадає в таку ситуацію, похожу, поступає так же само, а то ще хуже. Як це так? А от так. Не судіть, да не судімі будете. Ибо каким судом судите, так и вас будут судить. Или какою мерою мерите, такою вам отмерят. Не злословьте друг друга, братья. Кто злословит брата или судит брата, тот злословит закон или и судит закон. А если ты судишь закон, то ты не исполнитель закона, но судья. Един законодатель судья, могущий спасти и погубить. А ты кто, который судишь другого? Коли в серці у близького друга гроза, і в очах забриніла печаль і сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихилившись, молися за нього в тиші. Коли в хату до ближнього ступить біда, стане гіркою завжди солодка вода, підійди і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рани подати зумій. Зді чутки про хорошу сестру поповзли, вже за спиною в'яжуться пліток вузли. Щире серце у розпачі крається, душа плаче, шукає і кається. Брат спітнувся, а потім ще боляче впав. Крила віри і молитви знеможено склав. І отрута гріховна вже серце в'ялить, і в душі щось невимовно, що щемно болить. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Осудити ніколи його не спіши, нахилившись, молися за нього в тиші. І я знаю, Ісая, коли побачив Господа Бога, він побачив, що його уста були нечистим. Год смерті царя Озії відділ «Я Господа, сидящий на престолі, високом і превознесеном, і края різ його наповняли весь храм. Вокруг нього стояли серафіми, у кожного по 6 крил. Двумя закривав кожне лицо своє, двумя закривав кожне ноги свої двумя літав. І взивали вони друг другу, говоря, свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Його. І поколібалось верхів рад от голоса восклицаючих, і дом наповнився курінням. І сказав я, горе мені, погиб я, ібо я чоловік з нечистими устами, і живу серед народа також з нечистими устами. Тоді прилетів ко мені один із серафімом, в руці у нього було був горящий уголь, котрий взяв кліщами із жертвенника, і прикоснувся уст моїх, і сказав, «Вот это коснулось уст твоїх, і беззаконие твоє удалено от тебя, і грех твой очищен». І услышав я голос Господа, говорящого, «Кого мені послати?» І я сказав, «Хто пойде для нас?» І я сказав, «Вот я, пошли мене». Дорогі друзі, я буду закінчувати свою проповідь, але я хотів би сказати, що в нас є жертвенник, це Голгофа і Голгофський хрест. У нас є жертва Ісуса, у нас є жертва, є рани Ісуса і є кров Ісуса, яка миває всякого гріха. Тому що Син Чоловічий
имеет власть на земле прощать грехи, потому что Он взял грехи наши сам телом своим на древо вознес и грехи наши забрал, пригвоздив до Христа, дабы ранами Его мы исцелились. Ему нехай буде слава вовіки. Амінь. Помолимся, брати. Давайте помолимся, станем. Слава тобі, Господь. Алілуя. Ісус, я дякую тобі. Алілуя. Ісус, алілуя, Дух Святий. Алілуя, слава тобі. Алілуя, скеребедиш, тарабалабалавус. Господи, алілуя. Алілуя, скеребедиш, тарабалабалавус. Алілуя. Алілуя, скеребедиш, тарабалабалавус. Отец мой, слава тобі, аллилуйя. Ава отче, репидиш, тарабала, вуз, аллилуйя. Аллилуйя, Ісус, Господь, благослови мені, ім'я Твоє. Аллилуйя тобі, Ісус, слава тобі, аллилуйя. Ава отче, репидиш, карабидиш, тарабала, бала, вуз. Аллилуйя, слава тобі, аллилуйя. Аллилуйя, Дух Святой, репидиш, карамана, бала, вуз. Господи, вибухни серце, уст наших, аллилуйя. Господи, аллилуйя. Господи Ісусе, аллилуйя, чисті уста наші, нехай не будь чисті перед Тобою, аллилуйя. Слава Тобі, аллилуйя, хвала Тобі, Ісусе, аллилуйя. Я дякую Тобі, ребедис, карабалавус, аллилуйя, да буде ім'я Твоє благословенно, аллилуйя, ременес, карабалавус, аллилуйя. Слава Тобі, Ісусе, аллилуйя, я дякую Тобі, аллилуйя. Слава Тобі, Ісус, аллилуйя, хвала Тобі, Господь мій, і Бог мій, аллилуйя, рабалабалаус, аллилуйя, Господи, Ісус, аллилуйя, ременаус, або отче, ременес, карабалабалаус, аллилуйя, Дух Святий, аллилуйя, або отче, ребедес, карабалабалаус, аллилуйя, ременес, карабалабалаус, аллилуйя, ременес, карабалаус, аллилуйя, слава Тобі, Ісус, аллилуйя, Господи, аллилуйя, слава Тобі, Ісус, аллилуйя, Господи, аллилуйя, аллилуйя Тобі, Господь, аллилуйя, я благодарю Тебе, Господь, Ісус, да буду слава уст моїх, і помишлення серця моєго благоугодне при Тобою. Господи, Ти твердіння наше, і збавитель Ти мой. Господи, прошу Тебе, очисть наші уста, в кого уста може нечисти. Но, Господь, є Твоя кров святая, коли миває всякого гріха. Єсть рани, коли де получили ісцілення. Господи, ісціли, очисть наше серце, тому що ісходящий Ісус із серця ісходить. Це оскверняє чоловіка, Господи, тому що із збитка серця, говорять, уста. Господи, пожалуйста, в ім'я Ісуса, прикоснись, халилуя, нашого серця, наших уст, зроби чистими, щоб ми були чисті при Тобою, щоб ми могли сказати, вот я, пошли мене, алілуя, Господь, я дякую Тобі за це собрання, в ім'я Ісуса, да буде ім'я Твоє благословено, отнині і вовек, амінь. Thank you.
Брати і сестри, народ Божий, я разом з вами хочу сказати слава Богу. Рано, я думаю, ви всі були присутні, і ми чули Анатолія, гостя, який був у нас. Ми не придаємо цьому значення. Він дуже добре сказав для мене, я думаю, для вас теж, що як приїхав сюди, першу ніч проснувся, і він дякував Господа, що він проснувся мирно, спокійно. Там не рвуться снаряди, не бомблять, ні гради, нічого, а мирний час. Що він може вільно вийти на вулицю, пройтися, і немає небезпеки те, що хтось може справа, зліва, спереду, ззаду пустити в нього пулю. Так, да, ми в цих умовах не жили і не живемо, то і ми не придаємо аж такого надмірного значення для цього. Ну, це за все слава Богу. І що ми в цей вечірній час маємо ось цю можливість бути разом тут. Знаєте, ми вже відвикли від того, щоб з нашими богослуженнями чи з нашими зборами, зібраннями десь ховатися. Ми вже просто забули, відвикли від цього. А наші діти тим паче, вони цього не переживали. А от як Анатолій каже, там повна конспірація. Я ще з ним після того говорив. І там зібрання які, от кілька чоловік зібралися, знайомі, сусіди, і вони разом помолилися Господу і подякували Господу, що вони ще живі. І це все зібрання. А ми сьогодні з вами в такій кількості. Ну, я просто це говорю для вступу, щоб ми були благодарні для нашого Господа за великі милості, які ми переживаємо в нашому житті. Я читаю місце із Слова Божого, перший лист апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, з 24 віршу. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримуються. Вони, щоб тліний прийняти вінок, але ми, щоб не тліний. Тож біжу я не так, немов на непевне. Боруся не так, немов би повітря б'юче, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Адам, наш праотець, мав повну свободу від зла в своєму нутрі. Він просто не знав, що таке зло. Але прийшов час, коли він не послухався Господа і вкусив ось той заборонений плід, в його серце війшов гріх, в його серце війшло зло. І попередньої чистоти внутрі Адама не стало. І від того часу внутрі людини почалася боротьба з добра і зла. І аж по сьогодні. І ми з вами, віруючі люди, християни, я вважаю, що віруючі це найбільше відчувають боротьбу добра і зла в собі, в нас. Тому що ми маємо дві природи. Одна Божа, а одна від Адама. І від цього тіла, від цієї Адамової природи ми звільнитись не можемо, аж скільки ми будемо жити. Тільки залежить те, що панує в нашому тілі, щоб, вірніше, не в тілі, а в нашому єстві, хто панує. Хто на троні нашого єства, хто там знаходиться, чи наше тіло, чи Господь. Якщо Господь керує нами, то добре.
то ми маємо перемогу над злом. Те, яке в нас прибуває. Воно нас не лишило, воно в нас прибуває. Але якщо ми належимо для Господа, і Дух Божий наповнює нас, то ми маємо перемогу над тим злом. А якщо зло має перемогу над нами, значить, ми говоримо, що ми духовно ослабли, ми знемогли, ми є в'яли, ми є кволі християни. І моє слово сьогодні буде на тему здержливість, стриманість. Здержливість – це уміння стримувати і не дозволяти для себе лишнього. Я ще раз скажу. Здержливість – це уміння людини не дозволяти для себе лишнього, зайвого. І в Слові Божому здержливість відноситься до одної із якостей плодів Духа Святого. Ми читаємо в Євангелії Галати 5 розділ, 22-23 вірш, я прочитаю всі оці якості плоду Духа Святого. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Ну, в російському перекладі воздержання. Можна сказати стриманість. І ще можна тут примінити слово контроль. Ми часом чуємо, що оця людина може контролювати себе. Ми такий вираз чуємо часом. Здержливість. Апостол Павло, він для одного чоловіка, це був Фелікс, і коли він говорив для нього про праведність, суд і здержливість, то цей чоловік до нього сказав: Павло, ти сьогодні йди. На нього прийшов страх, і він каже: ти сьогодні йди, я тебе другий раз послухаю. Здержливість. Без цієї якості дуже трудно жити в сім'ї, для людини, для чоловіка, для жінки, для дітей. Без якості здержливості, стримання дуже трудно людині жити між людьми. Трудно на роботі, трудно в церкві, трудно кругом. Та людина, яка не є здержлива. І ось Слово Боже, брати і сестри, саме нас навчає і звертає нашу увагу, щоб ця якість плоду Духа Святого була в нашому житті християн. Передо мною брат Віктор говорив, він мені поміг в проповіді. Який має бути християнин? Яке має бути життя християнина? Поведінка його, відношення його? Ми з вами, наше діяння. І без стримання, без здержливості ми таки не зможемо бути. Знаєте, якщо ми будемо тільки молитися: Господі, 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 поможи, Господі, то є добре, це є правильно, ми маємо так робити. Але якщо з нашої сторони ми не будемо працювати над собою, над нашим стриманням, над нашим характером, над нашою поведінкою, над нашими відносинами, то скільки б ми не казали: Господі, дай мені терпіння, а якщо я не працюю над тим, щоб мати терпіння, не поможе нічого. І Бог каже: терпінням вашим спасайте душі ваші. Бог не каже, що я вам дам терпіння, і ви спасетеся. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Здержливість. Я буду це слово нагадувати дуже часто, щоб ми його запам'ятали, наскільки воно є необхідне і потрібне в нашому житті. Стриманість, здержливість, воздержання.
І в чому потрібно стримуватись? Стримуватись потрібно в усьому. Ми з вами прочитали ось цей текст священного писання. Апостол Павло взяв приклад із спортсмена. Спортсменів, які біжать на ристаліші по-російському, перекладі написано українському на перегонах. Ось ці спортсмени. Ну і ми зараз знаємо спортсменів, наші молоді, наша молодь теж цікавиться спортсменами і такими, кажеться, тими знаменитими. Вони їх знають всіх, і своїх, і чужих, і африканців, і австралійців, і так далі. Ну, я знаю, що вони всі знають Кличка. Кличка, ну, земляк наш, українець. Але для того, щоб цей спортсмен був спортсменом, йому треба дуже багато в чому стримувати себе. Стримувати себе для того, щоб мати добре здоров'я. Він заради того себе стримує, щоб він мав добре здоров'я. Фізично крепкий, розвинутий, щоб він був. Він себе стримує і над цим працює. Здержливість. Для того, щоб перемогти. Брати і сестри, ну наша ж ціль набагато вища ціль. Наша ціль – небо, вічне життя з Господом, Царство Небесне. То не перегони там якісь, то не перемога на рингу, чи на ристаліщі, чи отримання якоїсь там медалі, чи мільйона доларів, чи кілька мільйонів. То є ніщо порівняно з тою цілею, яка перед нами є, і ми, християни, цю ціль маємо перед собою, і наша ціль – отримати вічне життя. Отримати вічне життя з Господом. Знаєте, вираз «вічне життя» – всі будуть мати вічне життя. І праведні, і грішні. Але вічне життя мати з Господом, отримати Царство Боже, яке приготовлене для нас. Ціль християнина. Ціль християнина. І для того, щоб досягнути цієї цілі в нашому житті, має безперечно мати місце ось ця якість стримання. Стримання. Ми говоримо дуже багато для нашої молоді, і їм даємо настанов, як вони мають себе поводитися в різних місцях, з різними речами і так далі. Як вони мають до чого відноситись. Ми їм це говоримо, щоб вони себе стримували, щоб вони не дозволяли, щоб їх розлагав світ ізнутрі, духовно і так далі. Я часто говорю для молодих людей, для підростків, вони захоплюються музикою, захоплюються іграми і так далі. І та музика, яка сьогодні придумана людьми, не знаю, чи вони добрі люди, чи вони не є добрі люди, що вони таке придумують і дозволяють. Це придумано, щоб людину, від людини забирати чисту думку. Щоб людину духовно зсередини зруйнувати. А якщо людину чи юнака зсередини духовно зруйнувати, з ним можна зробити все, що ти хочеш. Використати його в будь-яких цілях, в яких тільки схоче людина. І який є такий вираз, що сьогодні йде боротьба за уми людей. Знаєте, за мій ум вони вже боротьби не мають і не будуть мати. Мій вже ум і так далі, і таких, як я, і я вам скажу, нижчих, до 50 років, вони вже ці уми не переживають і не борються. Їм треба оцих молодих, оцих дітей, що тут посереду сидять. От. Їм треба ці. Але і для нас теж, брати і сестри, Слово Боже говорить, щоб ми були людьми на своєму місці теж. І я от ставив таке питання, в чому ми маємо стримуватись? І Святе Писання апостол Павло до Солонян пише в першому листі до Солонян,
5 розділ, 22 вірш, тут 1, 2, 3, 4 слова. Стережіться злого у всякому вигляді. Стережіться лихого у всякому вигляді. Всяке зло, все те, що може розділити нас з Богом, стати перешкодою між нами і між нашим Господом, ми маємо від того утримуватись, здержуватись, стримуватись, контролювати себе. Контролювати себе. Я читаю місце Слова Божого, записано в Євангелії від Святого Луки, 21 розділ, 34 вірш. Лука, 21 розділ, 34 вірш. Отут вже буде про наше життя, де що написано, сказано для всіх людей. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися не нажерством, в російському перекладі обжорством. Об'єдіння. Ну, це синонім. Уважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися не нажерством, та п'янством, і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. І 8 розділ, 14 вірш. Давайте ми теж прочитаємо Луки. 8 розділ, 14 вірш. І ми читаємо тут, ось тут так. Що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Це два місця священного писання, це вирази Ісуса Христа, Спасителя нашого. Він сказав ці слова. Із уст Його були ці слова. І ось саме ці слова застережують нас, з вами людей, щоб ми були людьми здержливими, стриманими. Уважайте, щоб ваші серця не обтяжувались життєвими клопотами. І тут написано п'янством, не на жерством українській мові, багатством, розкошами. І ходячи придушений цим всім, людина не дає плоду. А чому людина попадає в такі обставини, і це все в її житті є? А тому, що вона не стримувала себе від цього. Людина хотіла це все. Хотіла багатство. Хотіла багатство і попала в пастку. Клопот, забот, переживань, планів різних, обману різного, нечесності і так далі, і так далі. І цей чоловік, який не стримав себе так, як потрібно, і він ходить придушений цим всім, придушений цими клопотами, цією неправдою і цим всім. І, ну, слухайте, ну і як же ж він може відчувати себе в відносинах з Господом? Ну, безперечно, його відносини з Господом є порушені в такого чоловіка. І Ісус Христос застерігає мене і вас від такого положення. Стримуйся. Да стримуйся від цього, скільки тобі треба. Людина, скільки тобі треба. Я пам'ятаю, я ще був чоловіком молодим, років 30. Ну, сім'я почалася, діти, маленькі дітки і так далі. Ну, і приходилося часом і зібрання пропускати заради через роботу. Така була робота.
І один старший чоловік, одного разу я з ним спілкувався, і він мені каже: послухай мене. Послухай мене. Я знаю, заботитись про сім'ю треба, працювати потрібно, все це потрібно, щоб в домі була їжа, щоб діти були одягнені, але все це має бути в міру і в правильному порядку. Якщо ти хочеш розбагатіти, він мені так каже, то це тільки до 50 років цей процес йде. Якщо ти до 50 років розбагатієш, то розбагатієш. Але ти втратиш все. А після 50 років, каже, люди не багатіють. Їм треба жити по-іншому, їм треба по-іншому думати. Ну, а тут таких багато є, сидить. А я тут стою. Да, брати і сестри, здержливість, здержливість. Апостоли свого часу написали для язичників. І вони теж там вжили цей слово «стримуватись від занечищеного, від занечищення ідольського, від блуду, від задушенини і від крові». Ну, вони це написали на основі Тори, закона, закона Мойсея і пророків. Їхнього чистого життя, провадження чистого життя по відношенню до Господа. Людина віруюча, християнин, він має стримувати свої почуття. Апостол Павел писав до Тимофія, і він йому казав, щоб він тих оті юнацькі пожатливості, щоб він від них втікав і стримував їх. Люди молодші, люди молодії. Ми маємо це стримання найперше в своєму розумі мати. Ми маємо цей контроль, здержливість, стриманість і контроль, я сказав, цих три слова. Ми маємо цей контроль перше всього мати в нашому розумі, в області нашого мислення і наших думок. Все починається звідси. Але наш розум працює через сприйняття наших очей, безперечно, нашого слуху і так далі, і через інші фактори. Ми можемо бути в такому стані, що приходять різні думки, і злі, і добрі. Як я сказав на початку, що Адам, коли порушив невинність перед Господом, в його нутро, в його єство війшло зло, і почалася боротьба добра і зла. І в наш розум будуть приходити і приходять всякі думки. Думки добрі і думки злі. Думки святості і думки гріховності. Може, хтось боїться так висказатися, а я висказую прямо. Тому що це процес нашого життя. Але християнин має бути здержливий. Християнин має це все контролювати. Життя християнське, його думки, його почуття, які виникають, вони не мають бути безконтрольні. Якщо це безконтрольність, це не християнин. Ця людина буде багато робити недоброго, злого, гріховного. По відношенню себе, по відношенню самих близьких, які є рядом з ним, по відношенню інших людей. І нехай, дорогі брати і сестри, Господь благословить нас в цьому, в цій сфері нашого життя, щоб якість Духа Святого, якість здержливості була в нас і працювала в нас, була діючою, не на устах. Теорія, я сказав теорію,
Не хочу наводити інші приклади, бо ще брат Саша буде говорити слово. З старого заповіту можна взяти приклади і Самсона, і самого мудрішого цара Соломона. Можна взяти приклади царів, Саула і так далі, і так далі. Люди, які в своєму житті забули за здержливість, за стриманість, за контроль. І їхнє життя, в їхньому житті прийшли дуже великі духовні проблеми. Нехай Господь кожного із нас благословить і допоможе нам бути християнами, здержливими, стриманими, воздержаними по-російськи. Божого благословення всім. Амінь.
Слава Богу, браті і сестри! Ви знаєте, в наших зібраннях, особливо останні часи, у нас було дуже багато співу, правда? Трудно було навіть вставитись в проповідь. Але сьогодні, навпаки, чогось мало співу, але більше слова, більше проповіді. І тому сьогодні якраз є можливість нам, пастирям, не так часто буває така можливість, коли говорити слово і достатньо часу. Завжди не вистачає часу, завжди так треба швидко, спішачи, але сьогодні є часу. Ми далі пройшли свята Різдво Христове. Що сьогодні хористи наш і діти наші співають, згадують, і ми завжди маємо згадувати. Все наше життя, вся наша проповідь, все служіння наше, всі співи наші, все вокруг Христа Ісуса. Це наш Спаситель. Він є винуватець життя нашого, винуватець спасіння нашого. Він є все во всьому для нас, і так має бути. І ми маємо з апостолом Павлом прямо сказати, для мене життя Христос, а смерть – це надбання. Якщо я так не зможу сказати, що для мене життя Христос, я ніколи не скажу, що смерть – це надбання. Я ніколи не можу чекати того часу, коли розділюся з тим тілом, коли прийдеться ставити це тіло, цю землю, і сказати для землі, земля, прощай, я йду домой. Але коли для мене життя Христос, коли дійсно я з ним живу, коли ми з ним постійно спілкуємося, коли ми розуміємо, що він все у всьому, тоді не страшна смерть. І апостол Павло не боявся. Каже, для нього не була страшна смерть. Я хотів би вже розрішитися бути со Христом. Це набагато краще. Але оставатися в тілі ще потрібно для вас. І тому я деякий час прибуду з вами. Християни ніколи не бояться помирати. Я розумію, що тоді, коли буває сім'я, дітки маленькі, ну, треба ще пожити. Потрудитися для Господа. Повні сили, енергії. Значить, ми маємо ще жити для слави Божої. Але коли приходить такий час, як сьогодні в Льоні Залуцького, або в Лєні Присажнюк ми сьогодні були, коли дійсно страшна біль, коли один тільки стогін, вона каже, брати, не моліться за мене за ісцілення. Помоліться, що Господь бистріше вже забрав мене від цієї землі. Поправді, коли сильно болить, коли вже життя не миле, тоді люди просять, Господи, забери мене, я вже більше не хочу жити. Але коли повні сили, енергії, коли сім'я ще, дітки маленькі, хочеться жити, і це нормально, і це нормально. Коли ми хочемо жити, бо є ціль правильна. Як брат Віктор говорив, ціль наша має бути. І наша ціль – це вгодити Господу, це прославити Господа цій землі. Це дійсно виконати своє предназначення, це зробити те, що на нас поклав Господь, щоб нам виконати все, те, що має виконати цій землі. І прийде той час, коли Господь покличе нас і скаже, добрий, вірний раб, ти не дасть був на цій землі, ти працював, ти трудився, а тепер війди в радість Господіна мого. І Господь дасть нам нагороду. І ми получимо вічне життя з Христом Ісусом. Прекрасне життя. А ще раз скажу, поки молоді, повні сили, енергії, то давайте будемо трудитися для Господа. Новий рік настав. Як важливо нам правильно прожити цей рік. Кінець року, і ми робимо висновки. І ми починаємо переглядати життя своє. І ми починаємо все згадувати. Господи, а що я опустив? А я ж то обіцяв, а я ж так старався, а я хотів за рік прочитати Біблію. Я брав даже графік, як читати Біблію. І хтось каже, а я її не прочитав, а я упустив, а я ж так обіцяв, Господи, я в цьому році буду більше відвідувати хворих, за їх молитися, їх підтримувати, щось добре зробити во ім'я Твоє, а я упустив. То давайте з самого початку, з цього року, будемо правильно ставити свої пріоритети і правильно починати рік. Коли ми правильно починаємо, я вірю, що ми його добре і правильно закінчимо. Я бажаю говорити сьогодні слово. Ви знаєте, я говорив серію вже проповідей, і сьогодні ми повертаємося опять далі. На слова Христа для своїх учнів, коли Ісус Христос після воскресіння свого, якраз цих 40 днів, будучи своїми учнями, являвся їм, мав спілкування з ними, мав бесіду, підготовлював їх іще 40 днів дано, а потім вознісся перед ними. Благословивши їх, зібравши нагору, протягнув свої руки, благословив їх, не просто так оставляв. І сказав, а тепер чекайте обітниці. Я обіцяв вам, коли я піду, вам краще буде, бо я пішлю Святого Духа, який з вами буде і вас прибуде. Ви получите силу, і тоді будете моїми свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї, Самарії і навіть до краю землі. А чекайте того часу. І в цей промежуток часу Христос з'являвся своїм ученикам, їх наставляв, їх увіщував, їх облічав. Їм прямо казав, чому таке серце ваше жорстоке, чому ви, яким Христос казав, учив, говорив про те, що йому треба буде пострадати, померти, а третій день воскреснути, і ви не повірили, укоряв їх. Але ось одна така зустріч. У озера Генсарецького Христос зустрічається з Петром. Я вже говорив про це. І там при цій зустрічі Ісус задається тричі питання
Петрові, Сімон Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Питати, якби просто сказав, Сімон Іонін, чи ти мене любиш? Так, я люблю тебе, але чи ти любиш більше, ніж вони? Так вони – це учні, це ті, які були з Ісусом, які ніхто із них не відрікся від Христа. Так, всі оставили, всі розбіглися. А ти, Петро, в цей час ти так завіряв Господа і так утверждав, я тебе ніколи не оставлю, я за тобою готовий піти на смерть. Але прийшов той час, і Петро відрікається від Ісуса. Який страх прийшов, а коли в зорі їхні зустрілись там, на Голгофі, Христос гірко заплакав. Це Петро гірко заплакав. Знаєте, коли Ісус подивився на Петра, Петро згадав ці слова, заплакав. І після воскресіння, знаєте, Христос сказав через ангела, а тепер з Петром у мене буде зустріч. Скажіть Петру, всім ученикам, але особливо Петру, що я його чекаю в Галілеї. Там мене побачите. І там у озера Генісарецького. Зустріч Христа і Петра. Сімон Іонін, любиш ли ти мене більше, ніж вони? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. В другий раз питає те саме питання. Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І в третій раз Петро опечалився, що вже в третій раз Христос задає йому питання, чи ти любиш мене? І каже, Господи, ти все знаєш. І ти знаєш те, що я люблю тебе. Христос поручає йому пасти овець, пасти анців, пасти овець. Видай, при всьому тому, що Петро відрікся від Христа, але Христос знає його майбутнє. Христос бачить серце його, так, була помилка, так, ти впав, Петро, але Христос знає наперед. А тепер я знаю, що ти любиш мене, паси, дає поручення овець моїх. І далі ми читаємо, після всього, з 18-го віршика, 21-й розділ Іоанна. Христос говорить так, істинно, істинно, говорю тобі, когда ти був молод, то припоясувався сам і ходив, куди хотів. Но когда состареешься и прострешь руки твои, и другой припоясует тебя и поведет, куда не хочешь. Сказав же это, давай разуметь Петру, какой смертью он прославит Бога. И сказав это, говорит ему, иди за мною. Петр же, обратившись, видит идущего за ним ученика, которого любил Иисус, и который на вечере, преклонившись к груди его, сказал, Господи, кто предаст тебя? Его увидел Петр, говорит ему, Иисус, говорит Иисусу, Господи, а он что? Иисус говорит ему, если я хочу, чтобы он прибыл, пока приду, что тебе до того? Ты иди за мною. Вот такая была размова Христа с Петром дальше. Истинно, истинно, кажу тебе, Петро, когда ты был молодый, ты припоясывался сам, ходил куда хотел. Но когда постареешь, простернешь руки твои, и другие тебя припоясывают. І поведе туди, куди не хочеш. Сказав це, давай я зрозуміти, якою смертю Петро прославить Господа. І сказав, іди за мною. Видаєте, це слово якраз, іди за мною, яке сказав Христос. Наразі Петро згадав, був той час, 3,5 роки тому назад, коли вперше Петро зустрівся з Ісусом. Він був риболов, він любив ловити рибу. Він ловив своїм братом Андреєм. Ісус проходить мимо них, починають його служення, місійне служення. Христос тільки вийшов на свою місію. Перед тим 40 днів, 40 ночей був в пості й молитві в пустині. Вийшов в силі Духа, направляється і бачить Петра і Андрея, яка «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями чоловіку». І Петро і Андрей оставляють сітки свої, оставляють це ремесло своє і йдуть за Ісусом. Наверно, Петро згадав цей час, був той час, коли я пішов за Ісусом. А тепер те саме слово «Іди за мною». І Петро пішов. Але коли він йшов дорогою, він подивився назад, побачив Іоанна де слідом. І каже, Господі, ну да, ти мене покликав, я йду за тобою. Ну а он що? А он чому? Петро, яке тобі діло до нього? Якщо я хочу, щоб він прийшов, поки я прийду, що ти прибув, поки я прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Тебе покликав Господь, дорогі мої. Кожний з нас покликав індивідуально Господь. Не просто так, я пішов, бо мої батьки віруючі. Тому що мої батьки мене так навчили. Тому що мої батьки цього бажали. Це добре. Вони за мене молилися, вони мене вчили, наставляли. Але я пішов, тому що я зрозумів, я зрілий чоловік. Поправді, я маю свободну волю. Господь мені дав. Я пішов за Ісусом. Христос цей час покликав. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями чоловіка. І Петро оставив саме любиме заняття. Рибаки знають, що це значить. Оставити своє любиме заняття, риболовство, і піти за Ісусом.
Далі ми читаємо, він йде і далі бачить двох братів. Іакова і Іоанна, брата його, синів Завідєєвих, з батьком своїм, яке починювали сіті. Їх призиває, каже, і вийдіть за мною. І вони оставляють сітки, оставляють батька свого, ремесло своє, і йдуть за Ісусом. І так Господь собрав своїх учеників. Далі йде, яка у збору пошті сидить Матвій, собирає пошціни, прекрасне ремесло, багатий чоловік, як обичні були, зборщики податі, не бідні були люди. Але Христос його призиває, яка йди за мною, і оставляє оце, і йде за Ісусом. Ви знаєте, для того, щоб піти за Ісусом, треба щось оставити, від чогось відрігтися, по-правді зрозуміти, я йду за Ісусом, я слідую за Господом, прийде час, Господь дасть награду, але треба йти за Ісусом. І так йти за Ісусом. Ви знаєте, коли ми читаємо старозавітню історію, коли в цей час Ілля, проходячи понад Єлісеєм, Господь йому сказав уже про те, що Ілля, ти виконуєш своє служення, ти вибереш пророка вмісто себе, поставиш там царя, а потім прийде час, коли я заберу тебе. І ви знаєте, коли він проходив понад Єлісеєм, бросив мілоть, і це саме був знак, що він призиває Єлісея на труд. Єлісей звернувся і каже, дозволь мені, каже, попрощайся з батьками моїми, я піду за тобою. А каже, що я зробив для тебе, будь ласка, роби. Єлісей так і зробив, попрощайся з батьками. Прийшов, зламав свій плуг і заколов волів своїх, зжарив це м'ясо на цьому плугові, роздав своїм тим, які працювали з ним, а сам пішов за Іллею. Ви знаєте, як важливо нам не просто йти. Христос сказав, хто хоче йти за мною, отверніть сім'я, візьми крест свій і слідуй за мною. Не просто так, ну піду, поки ще благополучно, поки мирно, поки спокійно, поки все добре, буду йти за Господом. Але Христос каже, є ціна слідування за Господом. І ось яка ціна, отверніть сім'я, візьми крест свій і слідуй за мною. Відкинути з себе свої приходи, свої бажання – бажаю з чимось не посчитатися. По правді, є бажання для плоті відпочити, а треба йти за Ісусом. А вночі дзвінок, і буває, ночі треба піднятися і поїхати, бо там викликають. Треба, по правді, та як сьогодні брат цей, який був східний з України, і каже, треба було їхати туди, де опасність. І йде, чому? Бо почувствував призвання таке, ризикує своїм життям. І він казав нам, братське, хто знає, як довго моє служення продлиться? Сьогодні ще сепаратісти мене відпускають. Були такі моменти, коли вони просто відпускали, казали, вставай-ка з машини і уходь. Я не знаю, чи то будуть сніс в мене стріляти чи ні, але до цього часу Бог беріг. Сліду я за Ісусом, по правді. Виконання своєї волі Божої, виконання служення, це не так буває просто. Є ціна слідування за Ісусом. І ми читаємо, Єлісей пішов за Іллею. Ви знаєте, Христос сказав, хто мені служить, не допослідує. І де я, там і слуга мій буде. Як багато людей просто служить Господу. Ну, служу. Так в свій час служив Гієзі. Він служив Єлісеєві, але не послідував за Єлісеєм. Єлісей послідував за Іллею. Єлісей йшов шаг в шаг за Іллею. Але Гієзі було не так. Слуга Єлісея, він тільки служив. Прийшло іспитання, прийшла трудність і впав в цих іспитаннях. І тоді, коли прийшов Нейман, щоб отримати зцілення, а Єлісей йому сказав, піди, окунись 7 разів в Йордані і будеш чистий. І так сталося. Нейман повертається, багатство приносить. Це ж язичник, це ж сіріянин. Будь ласка, візьми, візьми, є що дати. Він каже, ні, сохрани мене Господь, щоб я взяв. Нічого не візьму, нічого не бере. Розуміє, даром получив і даром дає. Але Гієзі був не так. Він пішов, він служив Єлісеєві, але не послідував за ним. А Гієзі каже, встану і побіжу, і візьму те, що предлагав цей сіріянин Нейман. І пішов, і взяв. І що? Проказа Неймана вернулась на нього. Як важливо нам просто не тільки служити, але слідувати за Господом. Іти слід у слід за Господом. Господи, а он що? А чому Іоанн? Що тобі до нього? Ти йди за мною. Як багато людей, по правді, дивляться на окружаючих. Ну, як всі, так я. А що я крайній? А що мені більше всіх треба? А що тільки з мене Господь спитає? Не твоя справа. Для кожного Господа є своя доля, своє призвання і своє требування. Ти йди за Господом. Не дивися на кого. Хто як служить, хто як поступає. Ви знаєте, для нас, пасторів, для нас, служителів, не можна так казати. Як часто люди кажуть, ти не дивись на мене, на Господа дивися і спасайся, якщо я не прав. Так, люди будуть дивитися на нас,
Та не без того. Люди будуть старатися взяти примір із нас. Ми маємо бути приміром подражання для окружаючих людей. Ми маємо бути приміром подражання для всіх цієї церкви. Як говорите, так і поступайте, коли Христос. І тому немногі діляться вчителями, тому що підвергаєтесь більшому осудженню. Ми маємо бути приміром подражання. І ми, старотяни, маємо право сказати, дивись тільки на Ісуса, а де загально для всіх нас, по правді, ні на кого не дивися, слідуй за Господом. Що тобі до когось? Що тобі до нього? В нього є своя доля. З нього Господь питає по-своєму. Що тобі до того, якщо я хочу, щоб він прибив, поки я прийду? Якщо він дійсно останеться? А ти йди за мною. Як же вона зрозуміти цю істину? Видати, йти за Господом, не дивлячись ні на кого, не звертаючи уваги ні на кого. Ще раз кажу, ми старотиля, ми маємо так поступати, як свій час сказав Петро. Петро не казав, дивись тільки на Ісуса. Але коли йшов до красних в храм, а там у красних дверях храму сидить хромий, то він прямо сказав, дивись на нас, подивись на нас. І цей пристально дивився, чекаючи, що щось получить від їх. Але Петро далі каже, срібла і золота нема, багатства в нас немає, а те, що маю, це даю. В ім'я Ісуса Христа вставай і ходи. І хромий піднімається, вскакує, і починає славити Господа. Пригає, прославляє Бога. Те, що маю, ти даю. Так, люди мають дивитися на нас. І будуть дивитися. І будуть мати примір, брати примір. І важливо нам, старотилям, сказати, казав апостол Павел, подражайте мені, так як я Христу. Не завжди виходить так, а так має бути. І ми не оправдовуємося. І ми не кажемо, це не так важливо, як я живу, як я поступаю, як я служу. Важливо те, дивись на Ісуса і правильно служи. Так, ми не маємо права так відповідати. Але ще раз скажу, і для мене особисто, і для кожного з нас, іди за Ісусом. Не дивись ні на кого, хто як живе, хто як поступає, хто як одівається, хто як дійсно говорить, в кого яка походка, не твоя справа. Ти йди за Ісусом. Якби Ной в той час дивився на всіх людей і казав, невже я один тільки святий оказався? Невже тільки я маю так жити, не так і всі люди? Але Ной не дивився ні на кого. Його праведника побачив Господь в роді цьому. І сказав, Ной, будуй ковчег, бо тільки тебе я побачу праведника. Я спасіння тебе і твого дому. І Ной будував ковчег. Незалежно від того, що дійсно довго треба будувати. Що близько немає якого признака ще доща. Але Ной робив те, що йому сказав Бог. І далі каже, і зроблено все, як повелів йому Бог. Так він і зробив. Спас себе і свою сім'ю. Дорогі мої, Міхей в цей час, ви знаєте, не просто йому було. Кличуть його і кажуть, Міхей, іди, тебе кличе цар. Тому що цар рішив опросити Господа, чи мені йти на Рамов Галаадський чи ні. І всі пророки пророкують, так, іди, буде успіх. Цар Ахав, іди. І Йосафат примкнув до нього, тому що поріднився з Ахавом. Але ще є Міхей. І каже Ахав, я не люблю його. Він ніколи добре не говорить в адрес мій. Але Йосафат каже, не говори так. Покличте ще Міхея, отого одного ще пророка, який нелюбимий. І кажуть йому, Міхей, всі пророки добре пророкують, хай би й твоє слово було приємно для царя. Добре, хоч тобі я вгодив, приходить Міхей і каже, так, іди, буде успіх. Але Йосафат, ви знаєте, муж Божий, цар Іудейський, який мав страх Божий, зрозумів, що це просто його слово, яке говорить тільки те, що скаже тобі Бог. І Міхей починає говорити поперек. Всі пророки пророкують одне, а Міхей не дивиться ні на кого. І починає відкривати істину, те, що є на самому ділі. Я бачу ка Ізраїля, вони розпорошені, як овці, які не мають пастора, не має успіха. І починає ка Сідекія, підходить до нього, б'є його по лиці і каже, а коли це стало, що від мене відступив Дух Божий, щоб на тобі прибувати? Але Міхей був безкомпромісний. Він був дійсно твердий. І казав, ка ти знаєш тоді, коли будеш бігати з комнати в комнату. Але ти його знаєш. Каже, заключіть його в тюрму, питайте його скудно хлібом, поки я не повернусь. І Міхей каже, так, якщо ти повернешся, то не Господь говорив. Він знав точно, що це було слово від Господа. Не дивився ні на кого. Так, хотілося вгодити царові. Не хотілося йти в тюрму. Але так говорить Господь. Починає пророкувати. І так, як важливо нам не дивитися ні на кого, але говорити те, що каже нам Господь. Жити так, як треба від нас Бог. Не дивитися на більшість, як всі, так я. Що буде всім, то мені. Така битує сьогодні поговорка в цьому світі. Але важливо нам іти за Господом. Ви знаєте, ціна слідування за Господом. Сейчас Господь призиває Савла.
Савл, той, який учився у ног Гамаліїла, був ревнитель законів Господніх, направляється в Дамаск, взяв письма у пересвященники, випросив, щоб там гнати християн. Розуміє так, що він ревнує за Господа, за діло Боже. Але по дорозі в Дамаск його зупиняє Господь. І каже: «Савл, Савл, а чого ти гониш мене?» Ви знаєте, світло сіяло його. І Савл звертається: «А хто ж ти, Господі? Як? Я гоню Господа? А я Ісус, котрий ти гониш. Трудно тобі йти проти рожна. А якщо Ісус, а що повеліш мені ділати? Іди в Дамаск, і тобі буде сказано, що тобі робити». І дивіться, той самий Савл, який знав, гнав християн. Але коли Господь його призиває, коли Господь його зупиняє, коли Господь йому відкривається, став зовсім другий Павел. І так став апостол язичників, який став працювати. І там він описує за своє життя, скільки йому прийшлося пережити в своєму житті. І ми читаємо особливо, дивіться, 6 розділ і з 3-го віршика, 3-го вірша. «Ми нікому ні в чому не полагали притикання, щоб не було порицаємо служення. Но во всьому являємо себе, як служителі Божі, в великому терпенні, в бедствиях, в нуждах, в тісних обстоятельствах, под ударами, в темницах, в изгнании, в труде, в бдении, в посте, в чистоте, в благоразумии, в великодушии, в благости, в Духе Святом, в нелицемерной любви, в слове истины, в силе Божьей, с оружием правды в правой и левой руке, в чести и бесчести, при порицаниях и похвалах. Нас почитают обманщиками, но вот мы верны. Мы неизвестны, но нас узнают. Нас почитают умершими, но вот мы живы. Нас наказывают, но мы не умираем. Нас огорчают, а мы всегда радуемся. Мы нищие, но многих обогащаем. Мы ничего не имеем, но всем обладаем». Оце було дійсно життя апостола Павла. Нас огорчають, а ми радуємося. Нас почитають мертвими, а от ми живі. Оце служення було апостола Павла. І це нас служення. І там за ціну служення, особливо 11 розділ, далі 2 пістання Коринфянам, апостол Павло описує, що йому це служило дійсно, коли він став у це славне місце, престижне місце, у ног Гамаліїла вчився, міг би бути дійсно членом Синедріона, але оставляє це. Тому що в пістанні одному Галаті він каже: «То, що для мене було преимуществом, то ради Христа я почув щитою, да і все почитаю щитою ради превосходства познання Христа Ісуса. Для нього я всього відказався, і все почитаю за сор, щоб приобрести Христа. І найтись в ньому не со своєю праведністю, яка є закона, но з тої праведності, яка від Господа. О, для нього я всього відказався, по правді все почитаю за сміття, за мусор, те, що для мене було раніше преимуществом. І пішов за Господом, і став працювати. Одного разу собирає просвітерей і каже: «Я не упустив нічого полезного, возвіщаю вам всю волю Господню». Дорогі мої, таке було життя апостола Павла. І в 11 розділі він там описує далі. Каже: «Я не хотів би хвалитися, а в нерозумі своєму скажу, похвалюся я, ви мене к этому принудили». І починає говорити: «Той, хто хвалиться, що я іудей, каже, я теж іудей. Я теж, каже, фарисей з фарисеїв». А далі починає відкривати, коли його Господь призвав, коли відкрився йому, коли вручив йому служення, як він працював, як він трудився. 11 розділ, дивіться, 2 Коринфянам і 17 віршика. Будь ласка, 17 вірша. «Що скажу, то скажу не в Господі, но как бы в нерозумии при таком отважності і похвалі. Как многие хвалятся по плоти, то и я буду хвалиться. Ибо вы люди разумные, охотно терпите неразумных. Ибо вы терпите, когда кто вас порабощает, когда кто объедает, когда кто обирает, когда кто превозносится, когда кто бьет вас в лицо. К стыду говорю, что на это у нас не доставало силы. А если кто смеет хвалиться чем-либо, то скажу по неразумию, смею и я». Дальше. «Они евреи, и я, израильтяне, и я, семья Авраамова, и я, Христовы служители, в безумии говорю, я больше, я гораздо более был». И дальше описывает где? «В трудах, безмерно в ранах, более в темницах, многократно при смерти.
От Иудеи 5 раз дано мне было по 40 ударов без одного. 3 раза меня били палками, однажды камнями побивали. 3 раза был, я терпел кораблекрушение. Ночь и день пребывал во глубине морской. Много раз был в путешествиях, в опасностях на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от иноплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лжебратьями, в труде, в изнурении, часто в бдении, в голоде, в жажде, часто в посте, на стуже и в наготе. Кроме посторонних приключений, у меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквах. Кто изнемогает, с кем бы я ни изнемогал, кто соблазняется, за кого бы я ни воспламенялся. Если должен мне хвалиться, то буду хвалиться немощью моею. Дорогие мои, апостол Павел перечисляет одного разу за свой труд, за свое терпение, за свое служение, за те, скільки він терпів. Це ціна слідування за Господом. Що тобі до другого? Що тобі до нього, до його долі? Що його чекає? Яке в нього служення? Як він переноситься все? Ти, каже, йди за мною. Як важливо нам іти за Господом, не взирає ні на що. Але прийде той славний день, коли той же самий апостол Павел, який стільки пережив, стільки переніс, як я вже нагадував, раніше він казав, я маю бажання розрішитися і бути з Христом. Це набагато краще. Але оставатися в тілі нуждає для вас. Але прийшов той час, коли апостол Павел писав до Тимофія, він каже, подвигом добрим я повязався, течення совершив, веру сохранив, а тепер готується мені вінець правди. І не тільки мені, но і всім возлюбившим явлення Його. Ви чуєте, прийде час, коли і ми зможемо так сказати. Так, я теж подвигався добрим подвигом, течення совершив, я веру сохранив, зберіг віру, а тепер готується вінець правди. І не тільки мені, но і всім возлюбившим явлення Його. Як важливо нам, християни, іти за Господом. Іти за Господом, не взирає ні на кого. Так Господу служити, не дивлячись ні на кого, хто як живе, хто як поступає, хто як одівається, хто як дійсно багатством обладає. Не так важно. Саме важно догодити Господу, виконати своє предназначення. Саме головне – прославити Господа цій землі. Саме головне – мати дійсно увірність, що прийде Господь, я є спасенний, я буду на небесах у Господа. Саме основне – почути слово від Господа. Добрий і вірний раб, малому ти був вірним, а на вноги тебе поставлю. Войди в радость Господина моєго. Церква дорога, давайте будемо так старатися. Іти за Господом, не взирая ні на кого і ні на що, ні на які препятствия. З самого початку року, з перших цих днів, взяти для себе як обов'язок. Господи, поможи мені бути тобі вірним і во всьому. Поможи мені слідувати за тобою, не за людьми. Ви знаєте, якщо будемо йти за людьми, розчаруємось. Якщо будемо надіятися на людей, розчаруємось. Але коли підемо за Господом, коли будемо йти за Господом, ніколи не розчаруємося. Хай Бог допоможе нам в цьому, щоб нам слідувати за Господом і бути йому вірними до кінця нашого життя. Хай Господь нас благословить в цьому. Ми будемо йти до молитви, будемо молитися. Просити в Господа сили, благословення для нас і сімей наших, щоб ми і наші діти були спасені. Люблю казати, це саме головне на цій землі, щоб нам війти в город воротами і отримати награду від нашого Господа. Одна нужда поступила. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог поміняв його життя і дав йому свободу від гріха. Батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву. Церква дорога, якщо більше нема, давайте приклонимо коліна. Воздамо Богу славу за це зібрання, за слово Його. Попросимо благословення і сили Божої на дальше на життя наше. Молимося.
Господи Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, наш Ісус, що ти все зробив для нашого спасіння, Господь та Бог, з своєї сторони. Ти прийшов на цю землю заради нас, Господь. Ти родився там в бідних Вифлеємських яслях, щоб мав доступ кожен чоловік, кожен самий бідний і немічний, Господь та Бог. Ісус, ми тебе дякуємо, Господи, що ти нам відкрився серед тисяч і мільйонів людей. Ми пізнали тебе, Господь. Ми не є краще тих людей, Боже наш, але на нас випало цей щасливий жереб. Алілуя тебе, Господь. Ми дякуємо, що Ісус, дорогі, що маємо надію на життя вічне, Боже наш. Як багато людей, це саме бідні і нещасні люди, Господь, які не знають Тебе, Господь, але ми пізнали Тебе. Боже наш, ми Тебе дякуємо, що Ти одного разу нас покликав. Ми відгукнулися Тобі поклик, Господь, і пішли за Тобою. Наш Господь, і ми є самі щасливі люди вже на цій землі. Надарий Господь, ці люди, які не пішли за Тобою, які блукають в цьому світі, яких обманув диявол, Боже наш, вони змарнували вже своє життя на цій землі. Що вони мають доброго, Господь, Боже, коли вони сім'ї розбиті, коли вони бувають погрязші в гріхах, наркоманії, в п'янстві, не бачать просвітного дня, Боже наш. А ми сьогодні, Господь, бачимо дійсно милість Твою, благословіння Твоє. Наші діти з нами разом, нас сім'ї сильні, Господь, Боже, Боже. Це вже Твоє благословіння на цій землі. Це, Господь, Боже наш, від Тебе ми отримали, Боже наш. Алілуя Тобі, Господь. А потім ми будемо мати вічне життя. Поможи нам бути вірним, бути тобі до кінця життя. Поможи нам пройти це життя, Господь, та не Бог наш, і дійти до Божої цілі. А наша ціль – це основне вічне життя, Боже наш. Ось цей час ти казав, Писанину Смирської церкви, будь вірний до смерті, а я дам тобі вінець життя. Це твоє обітування, ти вірних своїх обіцяннях, Господь. Ти сказав, що той, хто з тобою там на престолі, щось званий, ізбраний, і саме головне – вірний. Ісус, поможи нам бути вірними, Господь. Вірними в служенні Тобі, Господь, та Бог теж. Ісус, поможи нам так іти за Тобою, щоб Ти радувався життям нашим, щоб на подив своєї душі дивився з задоволенням, Господь, та Бог теж. Не дивитися ні на кого, Ісус, але слідувати за Тобою, бо Ти нас покликав індивідуально, Господь, та Бог теж. Ісус, поможи нам, Господь, Боже наш, виконати своє предназначення на цій землі. Тобі догодити, Твою святу волю виконати, Господь, і Тебе прославити достойною славою. Бо Ти достойний слави, Боже наш, нас переживання, нужда за сім'ї наші, за дітей наші, Господь. Збережи, Господь, збережи. Ти, Бог, сильний сохранити їх. Тоді, коли свобода, коли сьогодні диявол употребляє всі свої оружі, Господь, саме сильне, це комп'ютери, це інтернет, Господь. А Ти сильний зберегти дітей наших. Надари, Господь, я ще раз тебе прошу, збережи і доведи до Божої цілі. Щоб ми, наші сім'ї, були спасені, і могли сказати, Господь, ось я і сім'я, моя, діти мої, які ти дав для мене. Надари, Господь, благословити нас, Господь, та же Бог, та ж, і поможи нам, Господь, та же Бог, та ж, іти за тобою до кінця. Оставайся вірними тобі до кінця, не взирай ні на які обставини, ні на які трудності, Господь, ні на кого з людей, але йти, дивитися на тебе, Господь, і слідувати за тобою. Боже, благословляйте нас. Ще раз тебе прошу, Ісус, церкви нашу благослови. Ще більше збагати її духовно, Господь. Ще більше підніми на вищий духовний рівень, Господь. Славу Ти являю Твої церкві і силу Твою. Боже наш, ми на руках молитви несемо наших хворих, Господь, які приконані до постелі, які дуже в тяжкому стані. Брат Льоня Залуцький, сьогодні ми вже чули. Лена Присяжнюк, Господь, Ти є сильний Бог, щоб їх підняти.
але в тебе для них є своє предназначення, а в тебе є своя доля для них, Господь. Наша молитва до тебе, удаляй болі ці, Господі, бородаш, тяжкі болі. Дай повну віру і надію на тебе, уповання на тебе, Господь, щоб вони до кінця дійшли і отримали наслідя і награду від тебе, благословенного Господа. О, Ісус, дарі, поможи їм дійти до кінця. Господи, бордаш, і останися хворих, ми несемо до тебе на руках молитві. Являй силу і славу твою. Оздоровляй хворих, являй чудеса твої, бордаш. А тих, кого ти готовиш до переходу, приготуй, Ісус, дорогі, і забери в небесні оселі, бо це твоє намірення, а намірення твоє во благо, не на зло, щоб дати будущність і надежду. Господи, бордаш, наше переживання сьогодні дуже велике за тих, хто відійшов від тебе, хто блукає в цьому світі, хто питається рожками, тоді, коли в цьому домі є прекрасний хліб. Господи, наверни такових. Ти бачиш, Господь, цих батьків, які написали записочку. Господи, бородаш, зупини їхнього сина, бородаш. І таких синів є дуже багато, і таких дочок, які сьогодні хочуть рожки ці, Господь. Я тебе прошу, зупини на цих гріховних дорогах. Там біля цих свиних корит, Господь, образно кажучи, останови їх. І дай, що вони повернулися в церкву, воздали тобі славу, покаялися перед тобою, Господь, і служили тоби вірно. Господи, бородаш, роби свою славну роботу. Наша молитва знову за Україну, Господь, той край, звідки ми виїхали. Ми чулися, і нема там спокою, Господь. Там воєнне дійство, там лється кров людська. Боже наш, зупини це кровопролиття. Це воєнне дійство, Господь. І дай мир для України, Господь, Боже Бог. А людей наверни до себе. При трудностях, при скарбях, при переживаннях люди зближаються з тобою, Господь. Дай, щоб люди повертались до тебе, пізнавали тебе, приймали тебе в своє серце і мали спасіння. Якщо життя закінчиться, щоб закінчилося з тобою, Господь, Бог, пізнавши тебе як особистого спасителя. Боже наш, благослови цей край, де ми живемо тут, в Америці. Господи, бородаш, зупини всякі ті гнусні закони, які приймаються, а нам поможи бути святим і соллю, ставати защитою, Господь, проломину і молитися за край цей, де ми проживаємо. Господи, продавай благополуччя, мир і спокій, і поможи нам всіда бути світлом і бути соллю. Господи, бордаш, жити так, щоб, Господь, отримати награду від Тебе. Останься з нами, Ісус, і прослався Ти через нас і в нас. Достойний Ти слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого, і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Ще раз нагадую, для молоді, молодь, завтра молодіжне зібрання. Будь ласка, не залишайте молодіжного. Ну і останні всі зібрання в нас без змін. Хай Бог благословить вас бути ревностними на всяку добру справу. І в зібрання ходити не тільки в неділі вранці, я люблю казати, але кожен раз, коли в нас є загальне зібрання, коли ви свобідні. Хай Бог благословить вас. З миром Божим.